Мир і справедливість. У випадку із Україною це взаємопов'язані поняття. І коли тут у Вашингтоні кажуть про майбутній момент закінчення війни, то використовують формулювання «just peace». І якщо перекладати, то звучить це однаково. І просто мир, і справедливий мир. Але знаєте, на просто мир Україна і українці не погодяться. А от як досягти миру справедливого? І що ця справедливість означає? Чи постануть перед судом всі ті, хто скоював військові злочини? Про це я поговорив з людиною в юридичному світі легендарною, послом Стівом Репом. Він працював у Міжнародному трибуналі щодо геноциду в Руанді. Був головним прокурором на суді щодо С'єра-Ліоне, очолював кримінальне переслідування президента Ліберії. Барак Обама запросив його в свою адміністрацію спецпредставником із розслідування військових злочинів. Тобто посол Реп знає зсередини, як працює міжнародний судовий механізм. Отже, кого чекають на гаазькій лаві підсудних? Ви дізнаєтеся просто зараз. З нашої розмови. Коли мова заходить про міжнародне правосуддя, то одразу згадують Гаагу. Тим більше, що Міжнародний кримінальний суд і взяв до розгляду український кейс. І навіть видав безпрецедентний ордер на арешт Путіна у справі про викрадення дітей з окупованих територій. Але насправді процесом тільки у МКС не обмежитися. Цей суд по одній справі здатен взяти до себе лише кілька обвинувачуваних із найбільш гучними прізвищами. Тому потрібні різні правові механізми одночасно, щоб у підсумку говорити про справедливість. Do you believe that on some point on in some moment? А ви вірите, що в якийсь момент справедливість таки з'явиться, що і найманці, і російські військові від виконавців до самого верху будуть притягнуті до відповідальності? Through the line of command will be held to responsibility. Я вірю, що тут буде справедливість. Очевидно, що це багато в чому залежатиме від успіху України і цій війні, щодо якого, думаю, всі ми налаштовані оптимістично. Але все ж таки, прийде момент, коли можна буде добитися видачі деяких головних підозрюваних у цій справі. Трибунал щодо Югославії, де перебував Мілошевич, висунув обвинувачення у травні 1999 року, коли він ще був президентом Югославії. Люди казали, це ж божевілля. А через 9 місяців його вже передали до Гааги. Тому я й думаю, що така ж ситуація може бути і тут. І найважливіше вже зараз будувати ці справи і зробити доказову базу максимально сильною. Ну, а будуючи цю доказову базу, ми вже маємо остаточно визначитися, який суд розглядатиме це у фіналі, чи на тій стадії це не обов'язково. Це поки не обов'язково. У багатьох ситуаціях трибунали взагалі створювалися лише після завершення конфліктів. Але, звісно ж, їм потрібні докази, і щоразу перевіряли, а як вони зібрані. Переконалися, що докази не підроблені, кликали експертів, щоб перевірити та підтвердити цю інформацію. І робота, яку виконують зараз українці, і прокуратура, і місцеві неурядові організації, може напряму вплинути на результат. Щодо Міжнародного кримінального суду, то він має юрисдикцію щодо злочинів, скоєних в Україні. Так, тут є винятки. Це стосується лише військових злочинів проти людства та геноциду і під питанням злочинної агресії. І зараз якраз є сильна позиція вашого уряду щодо створення окремого трибуналу, який би розглянув всі злочини, скоєні росіянами. Адже ця агресія почалася набагато раніше, ніж 24 лютого 22-го року. В цей день, в момент вторгнення, вона лише стала очевидна для всіх. Те, що такий окремий процес потрібен, згодні і у Києві, і у Вашингтоні. Розбіжності поки лише щодо статусу. Проводити процес в Україні за національним законодавством, але із запрошеними іноземними юристами, чи все ж скликати міжнародний трибунал? Мій співрозмовник якраз прихильник другого варіанту. Я за міжнародний трибунал, і моя позиція тут збігається із думкою президента Зеленського та українського уряду, і ми маємо прецеденти, чому це можна зробити. До того, як прийти в Держдеп, я ж був головним прокурором спеціального суду щодо С'єра-Ліоне, і там мені вдалося засудити колишнього главу Ліберії, який у С'єра-Ліоне взагалі ніколи не був. Але ми таки змогли осудити його за злочини, які він скоїв у цій країні завдяки угоді, в якій брала участь ООН. І я думаю, що ми маємо використати цей прецедент. Як варіант, кілька держав можуть об'єднатися і сформувати трибунал, надавши йому міжнародний статус. А це шлях, щоб притягнути до відповідальності главу іншої держави.
Адже, на жаль, для України одна держава не може переслідувати в рамках своєї правової системи главу держави іншої. Тому Україна і здатна обвинуватити російських генералів, але не президента, прем'єр-міністра чи міністра закордонних справ Росії за всі ці злочини. Тому Україна і прагне міжнародного процесу. Це перше, що українців цікавить. А особисто Путіна реально притягнути до суду? Відповідь так, і навіть якщо на мить відійти в бік від самої війни, є ж воєнні злочини, за які його вже зараз переслідують. Це примусова депортація дітей, і у цій справі є дуже вагомі докази. Прокурор каже про 20 тисяч таких випадків, і є навіть дані, що їх набагато більше. Тож немає жодних сумнівів, якщо б Путін летів завтра через Париж, французька поліція могла б його заарештувати та відправити до Гааги. І вони б це зробили. То зобов'язані, тому він і не виїзний. І це ж могло статися, якби він поїхав до Йоханнесбурга на саміт БРІКС. Але, звісно, є і інші злочини, і Міжнародний кримінальний суд працює над ними. Це ж напади на цивільну інфраструктуру, які є настільки масовими і настільки не пов'язані із війною, що це вже спроба тероризувати цивільне населення. Путін може відповісти за це, якщо довести, що він віддавав ці накази. А ще МКС вивчає злочини проти людяності, і навіть у геноциді тут може фігурувати. Але якщо справа піде до МКС, навіщо тоді ще й окремий трибунал? Навіщо розпиляти зусилля замість того, щоб сконцентруватися на одному процесі, умовному новому Нюрнбергському трибуналі? Розгляд злочинів МКС зазвичай триває кілька років. У всіх потужні захисники, і довести відповідальність іноді дуже складно. Окрім цього, цей суд ніколи не переслідував більше 6 осіб за будь-якою справою. І навіть у цьому випадку проводить слухання із 3-4 з них. Тому Міжнародний кримінальний суд просто не зможе притягнути до відповідальності всіх. Я більш ніж впевнений, що наші глядачі хотіли б наостанок почути від вас. Якщо навіть 5-6 людей, Путін, Шойгу, Герасимов, разом із тими, кому вони віддавали прямі накази, одного дня з'являться на лаві підсудних. А яким потенційно може бути вирок? Яке покарання? Цікавість тут зрозуміла. В інших судах, наприклад, у Нюрнберзі, очевидно, це був би смертний вирок, але міжнародне право це зараз не дозволяє. Максимальне покарання, яке може присудити МКС, це 30 років ув'язнення, але зважаючи на вік всіх цих політичних лідерів і командувачів, для них це означає пожиттєвий термін. Дякую за розмову і за ваш час. Радий був поговорити з вами.